В Криму окупанти і поліція тиснуть на кримських татар. Одразу кілька обшуків влаштували поліціянти у Сімферополі та у Білогірську. Зранку прийшли до представника меджлісу Єскендера Барієва. Далі обшук у будинку голови Білогірського районного меджлісу та захоплення будівлі меджлісу у Сімферополі. Напередодні там невідомі зірвали український прапор. У будівлі також розташовані редакції газети «Авдет» та громадська організація «Фонд Крим». Військові зі зброєю і поліцейські оточили будівлю. Усередину нікого не пускають. Журналістам погрожують арештом. Що шукають, невідомо. Ну, це вже тенденція така сложилась, що до Меджлісу теж добрались. Утром в домі Ескендера Барієва члени Меджлісу проводили обыск. І от після нього одразу сюди приїхали. Ну, очередна провокація проти кримських татар. Вибори пройшли вже, їм нічого боятися, нічого боятися. І тому, я думаю, це буде продовжуватися.